Добра розмова на живому радіо Воскресіння. Слава Ісусу Христу! Ви слухаєте і дивитеся «Живе радіо Воскресіння». В ефірі Львівська студія. Зі студії Львівської вітаюся з вами Тарас Бабенчук, журналіст. Маємо дуже важливих і поважних гостей сьогодні. Це ректор Українського католицького університету отець Богдан Прах і пан Андрій Курочка, заступник керівника відділу розвитку Українського католицького університету. Слава Ісусу Христу! Слава Навік! Дуже радий вас вітати в нашій студії, таких шановних гостей. Передаємо також привіт всім тим, хто дивиться нас через Фейсбук. Закликаємо вас заходити на офіційну сторінку Живого радіо Воскресіння на цій всій соціальній мережі, і там ви можете також не тільки почути, але й побачити наш ефір за допомогою відеокамер, які ми також, через які ми транслюємо наш ефір. Сьогодні тема для нашої розмови справді дуже актуальна, тому що буквально за кілька днів у Львові розпочинається дуже таке велике масштабне святкування, яке називається «Святковий тиждень в Українському католицькому університеті у Львові». І, власне, з цієї нагоди ми закликали ректора університету, щоб розповів детальніше, про що саме йдеться і які події відбуватимуться у Львові, пов'язані з католицьким університетом. Отже, Богдане, я перед тим, можливо, як почнемо нашу розмову, також хотів би заакцентувати, що от у вашій програмі, яку я бачив на сайті католицького університету, написано, що ця програма, цей святковий тиждень також присвячений завершенню кампанії розвитку УКУ, яка тривала від 2010 до 2016 року. Трошки, можливо, більше розкажіть, що це за така кампанія розвитку УКУ і чому ті святкування саме тепер відбуваються? Як вже ви сказали, слава Ісусу Христу, ця кампанія почалася 6 років тому назад. Кампанія, яка була достосована до нашої стратегії розвитку на той час. Ця стратегія передбачувала, що ми будемо в комплексі просити жертводавців про підтримку для розвитку нашого університету, в тому числі мала би бути і розбудова інфраструктури університету, і, очевидно, розбудова програм. Теж ми мали на увазі те, що ми будемо і приймати нових працівників. Це все в комплексі на там той час, коли ми стратегію складали, коли ми думали на стратегію. Приблизно ми оцінили вартість 65 мільйонів доларів, що стільки повинні ми назбирати, щоб цю стратегію могли ми добре зреалізувати, добре здійснити. І в тому часі були різні позитивні і негативні моменти, а особливим таким це був час Майдану, час, коли ціла Україна стояла в Києві, коли потім після Майдану розпочалася війна і все, що було з тим пов'язане. Ми мали теж і можливість переосмислити нашу стратегію, деякі акценти ми змістили, особливо, коли ми говоримо про розвиток наших програм. Натомість щодо будівництва, на той час, коли ми складали стратегію, ці пріоритети, які ми тоді собі визначили, ми старалися послідовно їх реалізувати. В тому часі ми побудували 4 будинки, це колегіум імені Йосифа Стіпого, де проживають наші студенти різних програм, де є ціла програма присвячена формації наших студентів. Так само маємо другий будинок, то будинок академічний, де є трапезна для всієї нашої спільноти університетської, яка там навчається і не тільки там. Там маємо теж і на аудиторні наші аудиторії маємо і, очевидно, теж кафедри чи приміщення для професорів. Третім будинком це була церква, яку минулого року ми посвячували, яка є ще далі в процесі розписів. І четвертий будинок – це є будинок центру Шептицького, бібліотека. Цей будинок, який будемо, власне, 10 вересня відкривати і освячувати. Так, фактично, то можна сказати, основна подія, так, через яку відбувається весь святковий тиждень католицького університету, так, посвячення так, цього центру. І ми саме хочемо цим нашим святом подякувати Богові, перш за все, за це, що ми в цей трудний час могли змобілізувати і самих себе, і спільноту наших друзів, наших жертводавців до того, що ми цю кампанію все-таки завершили дуже успішно. Виконали ми своє завдання, свій план. Це було дуже складно.
Це вимагало дуже великих зусиль, як і від членів ректорату, відділу розвитку, але цілої спільноти нашого університету і цілої спільноти тих наших друзів, які нам постійно допомагали і допомагають, в тому числі і блаженнішого Святослава, який підтримує нас всеціло. Можливо, про самі святкування трошки більше нам розкажіть, про цей весь тиждень. Подій, насправді, надзвичайно дуже багато і, напевно, зразу скажу для тих, хто більше зацікавлений, що найкраще це побачити на веб-сторінці спеціальній, яка для цього створена, week.uq.edu.ua, якщо набрати в інтернеті, або святковий тиждень УКУ, я думаю, це буде краще. Але, звичайно ж, ми хочемо почути і з ваших уст, і також і від пана Андрія, які, може, основні такі будуть етапи цього святкування. Я так засигналізую скелет, а пан Андрій може доповнити. Головна подія – це буде, очевидно, відкриття нашого центру, але це буде 10 вересня, в 1:10 буде Божественна архієрейська літургія, яка буде відслужена на нашій церкві. А згодом буде посвячення власне цього бібліотеки центру Шепицького. День скоріше ми хочемо, так як я сказав перед тим, ми хочемо подякувати нашим жертводавцям, і буде такий подячна вечеря, ми то називаємо подячний бенкет в Палаці мистецтв на вулиці Коперніка, 17. Де ми запросили ми наших основних жертводавців з Європи, з Америки, з Канади, з Англії, з інших країн, учені так само і з України. І там буде такий святковий момент, де ми справді і блаженніший Святослав, і Велика Борис, і ми всі хочемо подякувати нашим жертводавцям, щоб вони відчули нашу вдячність за це, що вони нас постійно підтримують. І завдяки їхній підтримці ми могли здійснити цей проєкт і могли ми здійснити і завершити нашу кампанію. Там, можливо, пан Андрій трошки доповнить. Так. Ну, мушу сказати, що за ті 7 років, які тривала та кампанія, наш університет зміцнів з різних боків. І один з таких напрямків, якими дуже тішимося, це є спілкування з тими, хто нас підтримує. Це вже не просто 9-10 вересня, це вже не просто буде чергове якесь там велике святкування, після якого знову очікування чергових можливостей. А це є зустріч друзів. Зустріч тих, хто через підтримку університету, через довіру, певно, до нього, через постійні спілкування, через постійні подорожі, різні акції, став великою родиною. Люди різних статків, різних можливостей в якийсь момент зрозуміли, що університет є тим середовищем, яке може їх об'єднувати. І наші святкування – це і нагода в чергово бути разом. Причому не лише 9-10 вересня, тому що університет запланував серію дуже цікавих лекцій. Кожна програма, яка є відкрита в університеті, яка функціонує, запропонувала на розсуд ширшого кола, і ми запрошуємо поцікавитися, відвідати ці зустрічі, ці круглі столи, ці такі міні-конференції. Запропонували цікаві теми, цікавих доповідачів. І з 11, 12, 13 вересня в різних локаціях університету будуть відбуватися відкриті події, на які можна записатися, на які можна прийти, послухати, подискутувати. Запрошуємо вас поцікавитися, тому що насправді це досить непересічні події, на яких будуть представлені найцікавіші наші викладачі, на які будуть представлені цікаві теми, і на яких ви зможете взяти безпосередню участь. Нагадаю, що в ефірі «Добра розмова» зі Львова на живому радіо «Воскресіння». І гостями нашої сьогоднішньої програми є отець-ректор Богдан Прах, ректор Українського католицького університету, пан Андрій Курочка, заступник керівника відділу розвитку цього університету. Ми говоримо про великі святкування, які чекають на католицький університет, починаючи з 9-го, чи навіть з 8-го вересня, і триватимуть до 14-го вересня у Львові. І основною родзинкою тих святкувань буде посвячення центру митрополита Андрея Шептицького по вулиці Стрийській-Козельницькій у Львові. Можливо, я думаю, що трошки більше пасувало би нам поговорити про сам центр, бо це справді така, ну, знаю, кажете багато, пише університет також, такі посили дає, що це унікальна будівля і унікальний центр. В чому його унікальність і чи можна сказати, що це в першу міру це бібліотека, ну, яку, власне, говорили, що католицький університет у Львові будує нову бібліотеку? Унікальність цього об'єкту чи цього будинку в тому полягає, що він містить в собі, як би так, багато
різних можливостей і різних платформ для розвитку не тільки людини, особистості, яка там буде потрапляти, але в головному, може, такий момент і акцент на тому, як має виглядати сучасна бібліотека, сучасний університет 21-го століття. Чому якраз ми говоримо про центр митрополита Андрея Шептицького? Митрополит Андрей є дуже відомий, але на невеликій групі людей. І для сьогоднішньої України, для тої ширшої перспективи, яка сьогодні ще далеко перед нами, коли ми хочемо справді на цінностях розбудовувати нашу країну, нашу державу, саме митрополит Андрей Шептицький є, думаю, і ментикія, але ми думаємо, є великим фундаментом. Він заклав дуже багато різних ідей, різних думок, що зараз дослідники відкривають його наново для України, для цілого світу. І це писане, це записане, яке він залишив після себе, воно теж є частинкою нашої спадщини, так само і бібліотечної. І думаючи над, роздумуючи над перспективою, як має, власне, функціонувати бібліотека 21-го століття, ми побачили, що це не тільки має бути якесь місце, де є книжка, але ця книжка має бути присутня постійно в житті і студентів, і працівників, і науковців, і людей, які будуть до нас приходити. Такі, ми говоримо, інтерактивні дуже, я би казав, платформі чи спосіб має це функціонувати. Там має бути головне, це має бути представлений Шептицький в різних ракурсах, в різних перспективах митрополит, який своїми думками має наповнювати цей будинок і цю бібліотеку, і має наповнювати життя в тому будинку. Життя, яке має вести усіх, які там прийдуть, які будуть могли спілкуватися в різному форматі, до особистого розвитку кожного з них зокрема. Митрополит Андрій Шептицький для мене особисто так само, це джерело дуже великого натхнення. І я вірю, що власне через книгу, через присутність митрополита Андрія, його думки в тому будинку, це стане дуже унікальним. І там кожен знає своє місце. І дитина маленька, яка прийде, там будуть відповідні місця визначені чи виділені для дітей. І можна буде і кави попити, і книжку почитати, і зустрітися з людьми, які будуть там читати лекції, і можна буде творити різного, бути на різного роду семінарах, присвячених різним темам. Там теж будуть презентації різних книжок відбуватися, чи то тих, які видає Український католицький університет, чи теж книжок, яких ми будемо запрошувати, видатних якихось письменників, науковців, дослідників. Це все, власне, має в тому будинку відбуватися. І це вже є сплановане. Це не тільки щось, що ми десь там, скажімо, дуже гарно хочемо представити, але вже є ціла програма, яка має в тому будинку бути, яка має бути має наповнити цей будинок. І не тільки цей будинок, але і цілий наш університет. Ну, цікаво також є сама архітектура цього будинку. Я знаю, що відбувався спеціальний конкурс, але, до речі, ну так, якщо подивитися, вона досить специфічно виглядає на фоні, наприклад, церкви чи колегіуму. Чи не було якогось такого, можливо, я не знаю, такої думки, щоб воно є якось, не знаю, виділяється в певній мірі, чи, можливо, я не знаю, має нестандартну форму, як для сучасної України, можна сказати. На кожного будинку, який ми будуємо, ми проголошуємо конкурс, і не тільки український, а передусім міжнародний конкурс. І перший будинок колегіум проєктували американська фірма проєктантська, проєктантів так само будинок, наступні будинки теж іноземці проєктували. І цей же будинок теж переміг в проєктуванні такий дуже відомий німецький проєктант Стефан Беніш, який теж і подавався на попередні будинки і не переміг. Коли ми навіть вже не мали надії, що він подався на наступні будинки, тим більше, що він є дуже відомий архітектор. Це є така класика, можна б сказати, в ділянці архітектури. Так що, коли він приїздив перші рази в Україну до нашого університету, то ціла еліта архітекторів до нас приходила побачити наживо, знаєте, цю легенду архітекторів. І вже з першого погляду, коли тільки представив якби перший варіант такий дуже дизайнерського ще характеру цього будинку, нам дуже сподобалося. Що було таке особливе? Пан Беніш
студіював особливості української культури. І в тому, що він так дуже сильно підкреслив, було те, що він побачив колористику наших різних килимів і того, що витворила народня культура. І саме коли побачите зовнішнє таке зображення нашого того нового будинку, з ним запроєктовано, це, власне, є ці акценти української культури в тому ж, власне, проєктованому будинку. Це є зовнішня форма. А щодо внутрішньої, це є дуже сучасний будинок з всіма вимогами сучасної архітектури і сучасного обладнання сучасних, може, нових манер, які виступають в архітектурі. І в загальному він робить враження дуже привітного, теплого, вигідного, такого, в якому людина почуває себе дуже комфортно і безпечно. Від себе хочу додати, звичайно, що так, на перших порах може видаватися, що цей останній новий будинок, він так дещо емоційно, візуально виривається посеред тих інших будинків, які зараз знаходяться на території нашого того студентського містечка. Але, думаю, тут треба брати до уваги, що все-таки це ще не завершений проєкт «Наше студентське містечко». Там мають постати друга черга колегіуму, так званого гуртожитку для наших студентів. Має постати сучасний конференц-зал, можливо, культурно-мистецький центр, ще один навчальний корпус. Я думаю, вся така багатогранність має перелитися в гармонії вже тоді, коли буде функціонувати, будуть збудовані всі ці будинки. Тому що наразі все-таки це є навіть не половина пройденого шляху. Це теж так, щоб додати. Так. Нашою ідеєю було, коли ми робили загальний план розбудови нашого студентського містечка, щоб звернути увагу на Львів. Львів – це таке місто, де ти виходиш з одної вулички і перед тобою постає якийсь цікавий об'єкт, якийсь цікавий будинок, якого не було досі, якого ти досі не бачив. І саме, власне, в нашому містечку ми бачимо вже це, що з кожної вулички, якої ми там виходимо, ми бачимо щось нове, щось інше, щось цікавіше. І думаю, що ті наступні будинки будуть ще цікавіші, які будуть надавати не тільки тон, можна сказати, задати тон нашому містечку, але, думаю, і так само і архітектурі цілого Львова. Ну так, дуже цікаво, що ми почали говорити про архітектуру і про загалом про будівлю, урбаністику. Урбаністику, до речі, та. Ну, враховуючи, що ця тема в Україні і у Львові також дуже актуальна, є багато і противників, і прихильників, що треба будувати щось нове, хтось каже, ні, Львів – історичне місто, треба будувати в такому стилі, як було колись. Ну, не будемо цю дискусію продовжувати, але також зразу видно, що отець Богдан є будівничий, багато в чому не один будинок збудував за своє життя, в тому числі той, в якому ми зараз сидимо. Та, скажу нам, дорогим нашим глядачам і слухачам, що є така можливість бути у нас тут в студії, також завдяки тому, що колись давно отець Богдан поміг той будинок збудувати патріаршої курії. Ще таке зразу є уточнення, хотів би зразу зробити. Хто може скористатися з послуг цього центру? От бібліотеки, також ці всіх залів і так далі. Чи йдеться в першу чергу про студентів і викладачів, тому що така є асоціація, не університетська бібліотека, університетський центр. Чи можуть, скажімо, львів'яни, чи гості міста, чи ті, хто приїжджає спеціально, може скористатися цього будинку? Звичайно, ще одна з рис унікальних цього нового будинку, що це один з тих будинків, які є відкриті до міста. Uh-huh. Це не можна сказати про наш колегіум, звичайно, це крім першого для студентів університету, чи наші навчальні корпуси, вони в першу чергу для студентів, для викладачів. Цей будинок покликаний бути будинком і Львова. Ми зацікавлені якнайперше в тому, що приходили туди молоді люди, щоб туди приходили інтелігенція, що тягнулися ті, хто шукає чогось нового, хто шукає дискусії, хто шукає нових відкриттів для себе, хто готовий чимось поділитися. Там заплановані і кінопрем'єри якихось цікавих фільмів, нетривіальних, там заплановані літературні акції. Я думаю, не одна виставка там буде проведена, не одна зустріч буде проведена. Найперше, не для університету, а для міста. Я думаю, що лише тоді, коли місто буде збагачуватися з цього будинку, університет буде збагачуватися. Ми такою першою вже акцією, крім виставки про митрополита Андрея Шептицького, яка буде інаугураційною, можна сказати, в тому будинку, буде теж представлення рукописів Богдана Ігоря Антонича, якраз тепер річниця його смерті. Ми завдяки нашим друзям змогли набути ці рукописи, це майже комплект його рукописів, всіх віршів, творів, і вони знаходяться сьогодні в такій нашій сьогодні
інтелектуальній обробці нашої кафедри філології. А власне, ми хочемо запрезентувати місту і суспільству оригінальні рукописи Богдана Ігоря Антонича. Ну, цікаво, цікаво. До речі, буде це побачити. Тобто, крім, скажімо, одною з особливостей цього центру буде також виставковий зал і постійні якісь також виставки. Ну, ви тут згадали, до речі, про те, що цей центр є для міста, і також в святкуваннях можуть брати участь не тільки, скажімо, студенти УКУ, викладачі, а також всі, хто прийде. Ну, важливе таке питання, я мушу просто його задати, можливо, воно не стосується безпосередньо конкретно цього святкового тижня, але напряму стосується Католицького університету. Давно вже в нашій церкві існує дискусія на тему Католицький університет. Світський чи християнський? Тобто, чи католицький? Та? Що є світського, що є католицького? Багато вже про це говорилося. Пан Мирослав Маринович, віце-ректор, вже про це також написав листа, десь, власне, коли була особливо гаряча подія стосовно цього обговорення. Але важливо, думаю, почути нашим слухачам, який баланс от УКУ вибирає між світським і католицьким? Яким балансом ви, яким чином ви комунікуєте з зовнішністю, з світом, з містом? Як ви ставитесь до людей, які є добрими професіоналами, можливо, не маніфестують, що вони є католиками чи віруючими? Як в цьому плані ви визначили ділянку для спілкування, для діяльності університету? Треба спершу сказати, що ми не є якимось унікальним університетом, коли говоримо про католицькі університети в історії католицьких університетів чи у світі. У світі існує понад 2,5 тисячі католицьких університетів. Це є велика родина католицьких університетів. Ми є не тільки тою частинкою тої нашої великої родини, але так само ми належимо до управ різних організацій католицьких університетів. Є федерація, Світова федерація католицьких університетів, Європейська федерація католицьких університетів. І ми беремо активну участь в керівних органах. Тих же федерацій. То цікаво. Нещодавно у Загребі, власне, відбувалися в червні місяці відбувалися з'їзд ректорів католицьких університетів цілої Європи. Я був присутній там кілька днів, пан Тарас Дубко, пан Олег Торій. Тобто, зараз вони до нас приїжджають, тут у нас теж відбувалися вже частина асамблеї в нашому університеті. Отже, це є частина тої великої традиції культури християнської, університетської, яка була напрацьована довгими-довгими століттями. І ми черпаємо з того великого багатства напрацювання, яке вже століттями в різних країнах, в різних форматах, в різних середовищах, в різних культурах воно відбувалося. Правда, ми є першим католицьким університетом в пострадянській території. Що означає, що є фундаментом католицького університету? Перше те, що католицький університет засновує церква. І церква є, я би сказав, гарантом, що все, що відбувається в тому університеті, чи повинно відбуватися в тому університеті, воно є на фундаментах, опирається на фундаментах християнської віри, християнської науки і християнської культури. Блаженніший Святослав, попередньо Блаженніший Любомир Гузар, є великим канцлером того ж університету. Це означає, що всі номінації, всі головні стратегічні рішення приймаються тільки великим канцлером, тільки Блаженнішим. Блаженніший має багато інструментів в нашому університеті до того, щоб здійснювати свою владу в тому ж університеті. Перше – це те, що він покликає своїм особистим декретом ректора університету, і ректор перед ним складає звіт кожного року і перед синодом єпископів за свою діяльність і діяльність університету. Друге те, що є сенат, нагадова рада університету. Сьогодні головою нагадової ради є владика Борис Гудзяк і президентом того ж сенату, але скоріше були владика митрополит Ігор Возняк кілька років. Перед тим був владика Гліб, владика Дюнізій. Тобто єпископи, яких покликає Блаженніший, вони є головують нарадами і обрадами і роботою сенату університету. Це все, вони мають доступ до всього, що діється в університеті, до всіх документів, до всіх подій, які відбуваються в університеті. І вони мають право моніторувати і контролювати все, що відбувається в університеті. До університету поступають різні люди. Університет – це не є семінарія, як казав Блаженніший Любомир Гузар. Університет – це є університет. Це є місце, де спотикаються різні люди, де навчаються на різних програмах, але в кожній програмі
яка би то не була, чи то історія, чи педагогіка, чи психологія, чи комп'ютерні науки, є так званий богословський кор. Богословський кор – це є ядро, це є частина лекції, мусить бути з богослов'я. Вона є визначена нашою радою університетською, вченою радою університету, і затверджена так само через сенат і блаженнішим, як великим канцлером. І на кожній програмі мусять відбутися ті лекції, які становлять про суть університету, суть навчання в тому ж університеті. Коли ми говоримо про викладачів, викладачів ми теж, коли приймаємо на роботу, вони мусять ознайомитися з документами, які дають фундамент для того, щоб цей університет був, чи в ньому зберігалися відповідні цінності, християнські цінності, і те, що вони викладають, те, що вони говорять, те, що вони репрезентують, як вони живуть, вони то все і прописане, і вони підписують, що вони будуть зобов'язуються дотримуватися тих всіх нормативів, які католицька церква через ті документи передає їм так само і в руки. Отже, це цілий створений механізм, який забезпечує в великій мірі, що університет і всі програми, які в університеті виступають, вся робота, вся діяльність, вона опирається на фундаменті християнському. Але головною метою це є теж виховувати. Виховувати студентів, працівників. У нас є душпастерський пасторальний відділ університету, в якому працює кількох священників, священників і монахині так само. І там є дуже багато, так само і фінансово така тяжка для нас, обтяжлива програма для формації студентів і формації працівників. Вона триває цілий рік, духовної формації. Це триває цілий Божий рік, від перших днів навчання до останніх днів навчання, так само чи і в вакаційному часі. Тобто, то є дуже велика праця для того, щоб ми могли не тільки інтелектуально, але і духовно формувати, культурно, патріотично формувати наших студентів і працівників. Для нас це є велика ласка, тому що до нас попадають різні люди з Центральної України, Східної України, віруючі, менш віруючі, навіть ті, що шукають Господа, і ще навіть ніколи його не мали нагоду зустріти. А ті пропозиції, які ми створюємо в університеті, дають їм унікальну нагоду, що вони можуть зустріти, що вони можуть навернутися, що вони можуть прийти до Бога в такий спосіб дуже делікатний, коли ми стараємося це не вимушено робити різними заходами, різними пропозиціями. Тут, очевидно, можна критикувати кожного і в кожній ділянці, бо ми так любимо, знаєте, дуже завжди бачити велику скавку в очі свого брата, але такої великої колоди в своєму очі ми не завжди бачимо. Мушу вас спинити на тій темі, бо справді дуже дякую за розлогу таку відповідь на це питання. Воно справді потребує певного, можливо, окремого обговорення, ще, можливо, буде мати таку надію, але, власне, нагадую, що ми говоримо про святкування в Українському католицькому університеті, про відкриття і освячення центру митрополита Андрея Шептицького. Це все відбуватиметься у Львові, починаючи з 9 вересня. І в нас у студії Живого радіо Воскресіння у Львові отець Богдан Прах, ректор університету, і також пан Андрій Курочка, заступник керівника відділу розвитку Українського католицького університету. І знаєте, ще таке питання, про яке хотів би я поговорити, можливо, пан Андрій також в цьому мені допоможе більш детальніше. Буде відбуватися, передбачено в тому святкуванні, зустріч випускників Українського католицького університету. Знаю, що є окрема спільнота тих випускників, яка асоціація, та яка працює в університеті. Багато випускників також працює в університеті вже як викладачі або як працівники. Може, трохи більше розкажіть про саму ту зустріч, бо знаю, що там всі цікаві гості будуть. І з якою метою взагалі от католицький університет працює так інтенсивно і звертає таку увагу на своїх випускників? Ну, мені приємно відповідати на це питання, оскільки я сам є випускником Військово-Богословської академії теперішнього Українського католицького університету. Моя донька є випускницею Українського католицького університету, мій син студент Українського католицького університету. Тобто, ви розумієте, який ступінь довіри в мене йде до цього університету. А чому ця зустріч для нас цікава? Тому що найвищий час саме зараз починати працювати з нашими випускниками. Ми, можливо, вже трошки спізнилися і пробуємо надолужити згаяне. Тому що загалом практика цілого світу показує, що спільноти випускників – це є найпотужніший фундамент розвитку будь-якого університету. Коли ці спільноти працюють, коли вони є вдячні за те, що вони отримали в стінах свого університету. Я думаю, що багато кому з наших випускників теж є за що подякувати.
подякувати Українському католицькому університетові. І ця зустріч, яку ми скликаємо в час святкування 10 вересня, вона покликана зміцнити наших випускників не кожного окремо, а як спільноту. Випускники дуже різні. Починаючи від випускників давніших часів, я до них належу, богословія, закінчуючи теперішніми випускниками Львівської бізнес-школи, яка теж є частиною Українського католицького університету, закінчуючи випускниками семінарії, які теж є одночасно студентами Українського католицького університету. Ми всі дуже різні. І нам всім потрібно знайти смисл тої єдності. І я думаю, що зустріч покликана допомогти нам в цьому. А для цього також ми запросили видатного консультанта з економічних питань, видатного жертводавця і приятеля нашого університету Адріана Сливоцького, який входить в число одного з найкращих консультантів з фінансових питань в світі. Він сам є з Бостона, але дуже часто приїжджає до України. І він виголосить своє бачення тої спільноти випускників. І я думаю, що з його допомогою ми знайдемо розуміння, в який спосіб цей університет має розвиватися також з допомогою нас, випускників. Угу. Зрозуміло. Отже, хто ще не записався з наших випускників, щиро запрошуємо. Так, маєте шанс ще долучитися, прийти. Зразу уточнення, чи це потрібно тільки по запису, чи можна просто прийти, наскільки я пам'ятаю, там здається вільний вхід, чи ні? Чи потрібно все-таки зголоситися випускникам? Ну, звичайно, вхід є вільний, але набагато комфортніше, звичайно, нам найперше, тим, хто організовується, коли ми знаємо принаймні мінімальну кількість людей, яка готова прийти, починаючи від того, що однією канапкою більше ми встигнемо замовити, і закінчуючи тим, що ми не переживатимемо, що заля буде напівпорожньою, чи що буде замало місця в цьому залі, і треба буде шукати іншого місця. Так, випускники університету, які нас слухають, маєте шанс ще долучитися. Що цікаво, що вперше в католицькому університеті також відбуватиметься така конференція в всесвітньо відомому форматі TEDx. Власне, можливо, трошки детальніше розкажіть, що це за формат і що це, в чому власне особливість цієї конференції, яка відбуватиметься в університеті. Спробую не помилитися, тому що, звичайно, у нас все-таки більшу частину цього проєкту організовує не наш відділ розвитку, але більш-менш і ми орієнтуємося в цьому. Отже, це є дуже відомий формат TED Talks, світовий формат. Для того, щоб проводити в себе такий формат, потрібно мати дозвіл, тобто певну ліцензію. Цю ліцензію університет отримав. Це є серія коротких виступів з різних тем, але це, як правило, є яскраві промовці, які вміють запалити, які вміють в цій темі, в той короткий проміжок часу викласти те чи інше, що вони хочуть сказати. Тішимося, що одним з таких промовців, чий виступ недавно гуляв в межах того TED Talk, був наш пан Андрушків. Андрій Андрушків, який десь мав вже нагоду пробувати як спікер в цьому форматі, і так виглядає, що йому це вдалося. Подивимося, як вдасться тепер ще нашим промовцям, тому що цей формат TEDxUKU, так званий, він буде відбуватися 13 вересня. Єдине, в чому можу розчарувати тих, хто зацікавиться, чи прочитавши, загугливши цей формат, захоче прийти, що квитки були продані протягом однієї години з початку продажу квитків. Клас. Тому що там є така вимога, що мають бути квитки на ці зустрічі, тому що промоція з різних кінців України, з різними темами, але так, ми вже шукаємо вільного квиточка навіть для себе. Цікаво. Але також думаю, що можливо в відеозаписах з'явиться пізніше можливість це побачити. Я думаю, це наживо навіть буде трансляція. То цікаво. Ну, вже ближче до завершення нашої програми, також хотів би все-таки багато наших слухачів, можливо, які живуть десь поза межами Галичини, можливо, не до кінця ще знають багато про університет. Думаю, що католицький університет багатьох асоціюється з тим, що вчать богослов'я, філософію, може, я не знаю, ще якісь такі дотичні речі, але якщо подивитися, скажімо, на інфографіку, я тепер побачив з вступників, які вступили на програми, тут є просто маса різних програм, в тому числі комп'ютерні науки, в тому числі психологія, в тому числі IT та бізнес-аналітика, соціологія, філологія, етика, політика, економіка і так далі, і так далі, і так далі. Можливо, так для... Справді, дуже багато програм відкрилося останнім часом. То, отже, Богдан, така, не знаю, останні тенденції, останніх років дуже багато різних можливостей. Небагато студентів відносно там навчається на цих конкретних програмах. В сумі всіх вступників цього року, я так бачу, є 327. Mm. От. І
Чому університет взяв також напрямок в той бік на розширення, скажімо, вихід поза межі богослов'я і філософії якогось предмету? Так, наш університет був гуманітарним від початків, коли ми засновували ще богословську академію, починаючи від богослов'я, потім пішла історія, психологія, педагогіка. І так ми почали, скажімо, шукати того простору, в якому найкраще було би нам розвиватися. Дуже сильно допоміг нам у нашому того напрямку, чи не тих напрямках, допомогла нам ситуація, яка створилася після Майдану. Ми побачили, що Україна потребує сьогодні нових фахівців, які можуть відбудовувати державні структури, громадські організації, місцеві організації різного роду, коли говоримо про міста, про містечка, про села. І там потрібно тих людей, які будуть добрими спеціалістами з тих ділянок, які справді потрібні Україні. Але вони мусять бути теж і мати свій, як би сказати, внутрішній хребет, мусять бути сильні морально, мусять додавати ту додану вартість для тих спільнот, до яких вони потім прийдуть працювати. Мало того, нам потрібно теж, щоб одні одних підтримували пізніше, коли вони підуть служити Україні. Отже, наша мета – виховати спеціалістів, тих, які Україна сьогодні потребує. І кожна програма, яку ми створювали, а за останній час ми створили 14 нових програм, вона була глибоко обдумана, і ми дивилися справді, чого потребує сьогодні Україна. І чим ми можемо допомогти і церкві, структурам церковним, і Україні у тому новому розвитку, які теж великі очікування були поставлені саме на Майдані. І ми робимо ті кроки впевнено, розуміючи, що ми йдемо правильним шляхом. Ми консультуємо дуже багато наших кроків з різними спеціалістами, особливо з главою церкви, синодом єпископів, шукаємо тих відповідей, які ставить сьогодні суспільство, і в чому, власне, ми можемо найкраще послужити суспільству. Через це, що ми надаємо саме цей глибокий ґрунт християнських цінностей і тої формації кожного студента, який проходить ту формацію в нашому університеті. Надіємося, що ми виховуємо нове покоління для нової України. Угу. Ну, цікаво, до речі, але просто також особливість того, що невелика саме кількість, починати з невеликої кількості, так, щоб... Щоб була і висока якість. Ага, зрозуміло. Щоб була висока якість. Це дуже важливо. Ну, і вже наприкінці нашої програми таке запитання, все-таки, от повернемось до початку нашої розмови, ви говорили про кампанію з розвитку університету, говорили про вражаючу суму 65 мільйонів доларів, якщо не помиляюсь, так ви сказали. Тобто ця сума була зібрана за от останні 6 років на функціонування університету. І фактично можна сказати, що католицький університет – то, напевно, найбільша або одна з найбільших структур в Україні, яка функціонує за пожертвування. І просто є прикладом також успішного функціонування цієї справи. В нас в Україні, де нема традиції жертводавців, бути меценатства, і бракує нам цього, нема якихось законів спеціальних до того, але... За рахунок чого от вдалося у Католицькому університету бути і вдається надалі бути успішним в цьому плані? Як здається знаходити людей, які готові пожертвувати і то значні суми на те, щоб будувати нові будинки, я не знаю, розвивати, засновувати нові програми? Це все дуже серйозно насправді. В країні, яка я рахується, ну, на жаль, досить бідною. Це дуже серйозно і відповідально. Відповідально перед кожною копійкою, яку отримаємо від наших людей, від наших жертводавців. І думаю, що найбільше, що притягає наших жертводавців до того, чи відкриває їхні кишені, це те, що вони мають змогу у нас побувати. Я тільки думаю, хтось почує ту добру ідею, яку ми хочемо донести до кожної кишені, до кожного серця, і та людина побуває у нас хоча б короткий час, вона зрозуміє, що ми не тільки говоримо, але ми щось стараємося доброго зробити. Мало того, коли поспілкується з нашими студентами, з нашими викладачами, тут відчує, що та відповідальність і та важка праця, вона приносить плоди. І в успішному проєкті, думаю, кожен хоче бути. Хочу бути співбатьком доброго проєкту, думаю. Ага. І тому теж ми бачимо, що люди до нас горнуться і хочуть бути близько нас, і хочуть нам допомагати тим, чим можуть. Не конечно тільки фінансами, і доброю порадою, і своїм знанням, і вмінням. Але ми, очевидно, говоримо про гроші, які є дуже важливі, без яких дуже важко будувати, дуже важко розвивати наші нові програми.
Ну, цікаво, цікаво. Особливо та думка про те, що кожен хоче долучитися до успішного проєкту. Ну, дякуємо дуже вам. Бажаємо, щоб УКУ надалі був успішним проєктом. Бажаємо вам добре провести всі святкування. Нагадаємо, що ми сьогодні говорили про святковий тиждень, який чекає Український католицький університет, також місто Львів. Буде відбуватися це все, починаючи з 8-9 вересня, аж до 14-го. Маємо шанс долучитися, маємо шанс багато чого цікавого побачити і познайомитися з новими людьми. А в нас в студії був отець Богдан Прах, ректор Українського католицького університету, і пан Андрій Курочка, заступник керівника відділу розвитку цього університету. Дякую вам, це була добра розмова зі Львова. Працював в студії для вас Тарас Бабенчук. Слухайте Живе Радіо, робіть усе з вірою і любов'ю. Слава Ісусу Христу, до нових зустрічей в ефірі. Слава Ісусу Христу. Дякую вам. Дякуємо. Добра розмова на Живому Радіо Воскресіння.